Нікополь під ворожими обстрілами вже 8 місяців. Російські загарбники гатять і вдень, і вночі. Від початку Великої війни окупанти вбили 14 жителів міста. Ще 94 людини поранили. Майже 2000 будинків понівечені або зруйновані вщент. Як оговтується Нікополь після щоденних атак рашистів – далі в сюжеті. Гучний звук та стовп пилу. Російський снаряд влучив у будинок Василиси вночі. В оселі дивом ніхто не постраждав. Малу сестру, їй пощастило, вона була під декількома ковдрами, тобто її навіть чудо, вона в рубашці народилася, не заділа осколками. Я потім вже, коли розсіявся весь цей пил, побачила, що у ізголов'я мого ліжка лежить дверцята від шафи з іншої кімнати. Тобто буквально сантиметрів ще 5-10, і ця шафа була б у мене в голові. Трохи отямившись, почали рятувати домашніх улюбленців. На жаль, на одне маленьке життя в домівці стало менше. Тут було один нерозлучник і дві корели. Ми ще, як тільки стався прильот, ми тільки зрозуміли, що ми всі живі. Ми кинулися сюди і одразу відловили тих, хто вижив двоє, і вони всю ніч і до ранку провели у шафі. Тобто, але третій, його звали Ляля, він загинув. Аби не стати мішенню для ракет країни-терориста, нікопольці перестали виходити на вулиці. Місто спорожніло, розповідає пан Микола. Перший раз почали бити, окна повбивали, зашторились. А на що діли? В хаті сижу. Я рідкий случай колись вихожу, а так все время в хаті. Раніше кое-хто виходив, а зараз в останнє время ніхто не виходить. Магазин там, я йду покурити, постояти, рідко хто виходить. З відновленням будинків у місті не зволікають. Та не стихаючи щоденні обстріли, додають роботи. Надаємо необхідні будматеріали, хто це потребує і хто може сам затулити, відновити. Якщо немає такої можливості, то місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і відновлювати покрівлі. Робимо на зараз саме необхідне для того, щоб можна було надалі проживати в цих будинках. Ще одне болюче питання для міста Нікопольського та прилеглих районів – рівень води в Каховському водосховищі. В деяких населених пунктах вже є перебої з водою. Є громади, в яких ускладнене водопостачання. Це Мирівська громада, де є одне село на березі водосховища, яке піддається обстрілам з протилежного боку російськими агресорами. У них є два водозабори. Один водозабор, на жаль, на сьогодні не працює у зв'язку з рівнем води. Різні рішення, починаючи від встановлення додаткових насосів до подовження заборних труб, які доходять до зрізу води і можуть брати воду з Каховського водосховища. За рік росіяни вбили 14 мешканців Нікополя, 94 отримали поранення. Зброя окупанта зруйнувала та пошкодила майже 1800 приватних садиб та багатоповерхівок. Та попри найлютіші ворожі атаки, місто продовжує тримати стрій. Місто живе, місто працює. Все робимо для того, щоб якнайшвидше була перемога. Ніколь Савченко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».